Шановні, ми щойно відсвяткували Різдво. Хтось святкував 25 грудня, хтось, можливо, 7 січня. Але найголовніше, що ми маємо в Різдві, це те, що Бог з нами, Еммануїл, що значить «з нами Господь». Я хотів би сказати, що ці слова сьогодні настільки актуальні для нас, як ніколи раніше. Тому що ми живемо в дуже важких обставинах. Ракетні обстріли, шахіди, страхи, розлучення, біженці. Багато проблем, багато різних переживань в нашому серці. І сьогодні, на ці зимові дні, темні зимові дні, Господь говорить нам, що Бог з нами. Більше того, я хочу сказати, що Біблія чітко нам говорить, що Бог не тільки сьогодні з нами, Він перед нами. В Біблії написано, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було спочатку у Бога. Що це значить? Це значить, що Ісус, який народився 2000 років назад, це не значить, що Бог народився. Бог був, Він є і Він буде завжди. Я хочу сказати, що той самий Ісус, який народився 2000 років назад, Він створив цю небо і землю. Він був раніше, ніж прийшла війна до нас. Він був раніше, ніж народився ти і твої батьки. Він знав наперед, що буде у 2024 році. Він знає, що буде у 2025 році. Він знає, коли ти народишся, коли ти помреш. Він знає все абсолютно. І нам треба усвідомити це. Він був раніше нас. Більше того, Він є сьогодні з нами у тих обставинах, в яких ти знаходишся сьогодні. Твій страх, твої молитви, твої прохання, вони йому близькі. Вони торкаються його. І дуже важливо, щоб в цих важких обставинах ти пам'ятав, що ти не один. Немовля народилися тобі, немовля є з тобою сьогодні. І Господь для того, щоб бути не тільки з тобою, Він хоче бути в тобі. Це дуже важливий момент. Кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа, з нею відбуваються надзвичайні метаморфози. Ті метаморфози, про які Ісус Христос колись розказував Никодиму. Він говорив про народження згори. Що якщо людина не народиться згори, вона не може ні те, що увійти в Царство Боже, вона не може побачити Царство Боже. Чому це важливо? Це важливо тому, що Бог хоче народитися в твоєму серці. Народження Ісуса в нашому серці змінює наші цінності, забирає наші страхи, переображує наш характер, робить нас сильними і незламними. Ісус Христос всередині – це праведність, це мир, це радість в Бозі, це те, чого сьогодні бракує нам з вами, тому що ми схвильовані. Ми не впевнені в майбутньому. Бог перед нами, Бог з нами сьогодні, Бог в нас, і Бог готує місце для нас. Тоді, коли ми всі з'єднаємось в Бозі, живі, мертві, перше, десяте, двадцяте, 21 століття, ми всі з'єднаємось як одна родина дітей Божих. Тому я хотів би дати таке напучення всім віруючим людям. Вірте Богу. Бог любить нас. Бог показав свою любов тоді, коли почалася війна, і в нас не було жодного шансу зупинити цю навалу. Бог зупинив її, явивши багато див. І тут, в Бучі, і там, під Херсоном, і біля Харкова. І ми бачили його руку, тому що той Бог, який був з нами з самого початку війни, який захистив нас, Він не залишить нас і завтра. Тому тримаємось за Бога, шукаємо свою церкву, читаємо Біблію,
молимося, відкриваємо Богу свої бажання, живемо чесно і справедливо, служимо один одному, благословляємо всіх, хто навколо нас. І Бог, який вірний є, Він подарує перемогу нам. Він подарує мир нам, Бог благословить нам своїм благословенням. Вірте Господу, любіть Бога всім серцем своїм, любіть ближнього, як самого себе, і Господь буде з вами. І народжений Ісус буде вести кожного з нас по нашому життю, даючи нам те, в чому ми маємо потребу. Нехай Бог благословить вас рясно.